І я вам кажу миром, браті і сестри. Христос воскрес. Дуже гарна традиція є в традиційних церквах. Ми якось так не дуже. 40 днів вітаються всі. Христос воскрес. І брат-пастор уже згадав зранку це слово традиція. Гарні традиції є. Ми взагалі любимо традиції, правда? Різні традиції любимо. Взагалі люди – традиційні створіння. Люди. Традиційно святкуємо якісь свята, якісь певні події традиційні. Взагалі, чого люди люблять традиції? Знаєте, це такий, традиції навівають такий душевний спокій. Такий тепло і радість в душі. Знаєш, що це починається, як це продовжується, чим це все закінчується. Традиція, вона комфортна. Ми трошки всі ліниві, і не тільки фізично ліниві якусь роботу, ми і часом духовно ліниві. А традиція дає комфорт. Не треба напружуватися так сильно. Традиція, вона зрозуміла, вона відома для всього. От традиційно є святкування Різдва. Всі люблять Різдво, особливо от на Заході. Там взагалі от Різдво більш цінують, якби, чим навіть Великдень, Воскресіння Ісуса Христа. Хоча це вже давно стало світське свято. Там, я по опитуванню не пам'ятаю, там більше половина людей навіть якось Різдво не пов'язує з Господом нашим Ісусом Христом. Це якісь такі певні ритуали гарні, традиційні, подарки один одному дарують, ялинка така гарна. А чого вони це все роблять? Люди перестали задумуватися. І традиція має другу сторону. Знаєте, кожна медаль має дві сторони. Традиція може змінюватися і відводити від нас, від головного. Так само традиція в святкування Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Взагалі багато тих традицій перейшло в язичництво. У нас люди традиційно йдуть з кошиками, щось там святять. І чогось думаю, що це вони так відзначають Воскресіння. Досить цікаво, коли мене завжди якось так дивувало, навіть коли я не був віруючий, оці словосполучення «святі яйця», там «свята Пасха», особливо «святий хрін». Досить цікаве таке словосполучення, знаєте, і люди обов'язково мали щось їсти, і це вони як традиційно відзначали ці свята. Традиційно. А як ми сприймаємо Ісуса Христа? Образ Ісуса Христа в нашому розумінні. От ви коли-небудь задумались, от зараз сидіть, от перше, що вам приходить на розум, постать Ісуса Христа. Перше, що. Ну, це такий, певно, добрий пастир, правда, овець, овечки кругом. Він такий, часом, з посохом. Ці картинки, які багато ви бачили. Такий з добрим, лагідним поглядом. Заботливий. Так. Потім зразу якби другий образ. Ісус на хресті, розп'ятий. Теж такий в'їде. Ну, ми знаємо це. Ісус на хресті, він в наших головах є. Але Ісус після Воскресіння вже якось менше. Він вже себе трошки по-інакшому поводив. До Марії каже, чекай, не наближайся. Не касайся до мене, я ще в отця не був. Хоча потім сказав Фомі, каже, можеш пальці навіть в рани мої запхати. Знаєте, вже трошки інакший Ісус. А як Ісуса, пам'ятаєте, побачив його учень улюблений? У видінні, в об'явленні, перший розділ, 12-й вірш. Я зачитаю вам. Я обернувся, щоб побачити, чий голос, що говорив зі мною. І обернувшись, побачив 7 золотих світильників. І посеред 7 світильників подібно до сина людського, одягненого в довгі ризи і підперезаного попід груди золотим поясом. Голова його і волосся білі, як біла вовна, як сніг, і очі його, як полум'я вогняне. І ноги його подібні до бронзи, ніби в печі розжареної. І голос його, як шум вод великих. Він тримав у правиці свої 7 зірок. І з уст його виходив гострий Бог боків меч, і лице його, як сонце, що сяє в силі своїй. І коли я побачив його, то упав до ніг його, як мертвий.
Реакція. Реакція його. Впав як мертвий, уявіть собі. Це до свого, це улюблений учень до улюбленого пастора. Він поклав на мене правицю свою і сказав мені: не бійся, я є перший і останній. І живий був, і мертвий. І ось живий на віки віків, амінь. І маю ключі пекла і смерті. Це той Ісус, який сидить зараз по правицю Отця. Таким його побачив Іван Богослов. Не дуже звичний образ, правда, для нас. Якийсь не зовсім традиційний. Це той, що тростини надломленої недоломи і льна курящого не догасить. Так було написано. Розумієте, Ісус мав певне служіння. І образ Господа нашого Ісуса Христа, оце який в нам є в, нашій, в нашому розумінні, це образ, який сформувався за 3 роки його служіння. Коли, по його словах, він був посланий до заблудших овець дому Ізраїлового. Це його слова. Це його образ. Він з нас сформований. Ну, Ісус мав інше служіння. Іншу місію. Месія. Він помер на хресті. І потім була ще одна місія. Він воскрес. Отець його воскресив. До речі, ці дві події, смерть на хресті і воскресіння, це дві різних події. Так, вони поєднані, вони разом, але це дві різних події. Ви задумалися коли-небудь, що би було, якби не було воскресіння? Все решта не має значення. Великого значення. І Різдво тоді якось, да, народився, бо Ісус точніше не народився, тоді, точніше, явився світу, бо Ісус був до цього. Він явився в оплоті. Велика благочестя тайна, Бог явився в оплоті. Він помер на хресті, принесши за нас жертву за гріхи наші. Ну, якщо б він не воскрес, що б тоді було? Ну, який зміст в цьому? Непереможена була би смерть. Що прощення гріхів, якщо смерть непереможена? Смерть, де твоє жало? Яка нам різниця в прощенні гріхів, якби смерть Ісусом не була переможена на хресті? Воскресіння Ісуса Христа – це найбільша подія в історії людства, яка могла бути. Це центральна вісь. Це саме головне, що сталося – воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Ну, ладно, я тут говорив про образ, який побачив Іван Богослов Ісуса. Можна сказати, ну, книга «Об'явлення», вона така досить складна для розуміння. Там такі образи, такі не зовсім часом зрозумілі, важко, скажімо так, зрозумілі. А як Ісус сам про себе говорив? Одне із місць. Луки, 20 розділ, 15 вірш. Тут він спілкується з фарисеями і з знаттю, з князями світу, знаттю Ізраїля. Він з ними спілкується, і він розказує їм дуже цікаву притчу про власника виноградника, виноградарів, які якби взяли в оренду. Він каже: я посилаю туди слуг, їх убили, і потім власник посилає сина свого, надіючись на те, що вони повстидаються вбити сина. Це ж син власника, виноградника. Така цікава притча досить. І ось з 15 вірша. І вивівши його геть з виноградника, вбили. Що зробить з ним господар виноградника? Запитує Ісус. Ну, ви вбили сина. Що господар зробить з цими людьми? Прийде і погубить виноградарів тих і віддасть виноградник іншим. Брати і сестри, зверніть увагу. Погубить. Ті, що слухали, це сказали. Нехай не буде так. Браті і сестри, що нехай не буде так? Ви задумувалися? Нехай не вб'ють сина власника винограду. Ні. Нехай, вони кажуть, нехай нас не погубить. Нехай не буде так. Вони про себе думають. Що ж нас мають вбивати? А він, поглянувши на них, сказав: що значить оце написане? І каже пророцтво в Ісаї. Камінь, який відкинули будівничі, той самий став наріжним каменем. Він порівнює себе з каменем, він говорить. І далі, 18 вірш, самий важливий.
Кожний, хто впаде на той камінь, розіб'ється, а на кого він впаде, той роздавить. Це Ісус сам про себе говорив. Якось зовсім нетрадиційно, браття і сестри. Зовсім нетрадиційно. Ну як це так? Ну добре, наріжний камінь. Це зрозуміло. Наріжний камінь, тобто головний камінь. Ну його відкинули, це зрозуміло. Але хто на нього впаде, тобто хто ним спокуситься, той розіб'ється. А на кого він впаде ще, цікавіше, того він роздавить. Це хто буде його противником, того він роздавить. Зовсім якесь сприйняття нетрадиційне Ісуса. Несподіваний дуже образ. Камінь, який чавить, давить, чавить. Мало так хто говорить про Господа нашого Ісуса Христа. Образ комфортніший той, добрий пастиря овець. В книзі Даниїла, в другому розділі, 31 вірш, теж сказано про камінь. Я от коли готувався, я прочитав це. Камінь, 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 камінь. Думаю, камінь. Камінь ще є, камінь, якийсь камінь. Згадую Даниїла. Так, другий розділ, 31 вірш. Ви знаєте цю так само історію. Навуходоносору сниться цей сон про цього істукана. Він думає, що таке, визиваєте всіх своїх ворожбитів, тих всіх колдунів, каже, скажіть мені, трактуйте сон. Він каже, розкажи царю, ми тобі розкажемо. Він каже, я вам розкажу, ви мені такого розкажете. Я знаю, ви мене обманете. Ви мені скажіть, трактуйте сон той, який вам не скажу. Він каже, ну хто ж таке може, ви що? Він каже, ну не можете, то не можете, всіх вас уб'ю. І мало того, всі ваші сім'ї, ваше всі майно спалю. Розумієте, і тут Даниїл, який, до речі, при дворі його звали Валтасар, ім'я Даниїла було при дворі Валтасар, випадково узнає, дивиться, якісь там такі гармідери, як в нас кажуть, при дворі, каже, що таке? Таке ж усіх вбити мають. Каже, що сталося? Таке, от таке питання. Даниїл своїх сподвижників ставить на молитву, Господь відкриває той сон і трактування, і приходить Даниїл, каже, не вбивай, я все розкажу. І оцей другий розділ, 31 вірш. Тобі, царю, було таке видіння. Ось якийсь великий ідол. Величезний був цей ідол. І на звичайному блиску стояв він перед тобою. І страшний був вигляд його. У цього ідола голова була з чистого золота, груди його і руки його зі срібла, черви його і стегно його мідні, гомілки його залізні, ноги його частково залізні, частково глиняні. Ти бачив його, доки камінь не відірвався від гори без допомоги рук. Це дуже важливо. Камінь відірвався з гори без допомоги рук. Тобто люди до цього не мали відношення. Іменно, коли камінь зірвався. Ударив ідола і залізні, і глиняні ноги його, і розбив їх. Тоді все разом роздробилося. Залізо, глина, мідь, срібло, золото. Зробилося, як порох на літніх токах. І вітер розніс їх, і сліду не залишилося від них. А камінь, який розбив ідола, зробився великою горою і наповнив усю землю. Алілуя! Це сказано про Ісуса. Слава Господу нашому! Цей камінь, знову ж камінь, знову ж який розбиває, знову ж який чавить. Чого він чавить? Ну там Вавилон, голова, Мідоперсія там йшла далі, срібло. Греція, Рим, це гомілки залізні. І оці стопи, залізо і частково глину. Це вже ми вже нащадки Римської імперії, вся наша цивілізація, це нащадки Римської імперії, тому що, наприклад, в Європі такі міста, як Париж, Лондон заснували римляни, всі інші європейські дороги проклали римляни. Це все нащадки Рима, це все нащадки Рима. Що тут сказано? Цей ідол, це якби символ всього того цивілізованого світу. Цивілізований світ був тоді. Їх об'єднували Вавилон, Мідоперсія, Греція, Рим зараз. Весь цей світ, брати і сестри, мав традиції, свої традиції, уклад свого життя, мав свої релігії, мав повністю свій якийсь таку, кажуть, культуру, спосіб життя. І камінь, який відірвався без участі рук людських, розігнався, він набрав маху і вдарив, і знищив це все, розбив, все розпалося. Розумієте, всі ці традиції, всі ці способи життя, всі ці величі,
Величні були імперії, величні царства. Вони всі зникли. В порох написано, перевертилися у порох. Це в ніщо. Їх не стало. А цей камінь заповнив весь світ. Так незвичайно сприймати такий образ Ісуса Христа, правда? Він трошки незвичайний. Щоб було легше розібратися, давайте трошки повернемося до того страшного тижня, який був. Що тоді сталося взагалі? Що тоді сталося? Чому розп'яли Ісуса Христа? Все ж добре починалося. В Євангелії від Івана, 11 розділ, 49 вірш, написано оце пророцтво про священника Каяфи. Мимоволі таке пророцтво. Він не знав, що він пророкує. Але він пророкував в той час. Написано, один же з них на ім'я Каяфа, який був того року первосвящеником, сказав йому, ви нічого не знаєте. І не подумайте, що краще нам, щоб один чоловік помер за людей, ніж щоб увесь народ загинув. У нього була своя логіка. Вони боялися, вони бачили. Ісус набирає силу. І це небезпека для влади. Взагалі, кожної влади, у нас от люди думають, що головне для влади, ну люди, ну що, збагачуватися, красти, правда, браті і сестри. Для влади головне – це зберегти владу. Перша заповідь влади – це збережи владу. Все вже решта потім, коли ти зберіг владу, ти вже решта все будеш робити. Пересвященники, священство, фарисеї думали найперше зберегти владу. І Ісус їм був, як то кажеться, був в цьому дуже великою небезпекою, в цьому збереженні владі. Взагалі страшний тиждень почався для Ісуса зовсім непогано, добре. Це входження в Єрусалим, пальмові віття, одяг стелили, одяг. Це знак найвищої пошани. Тому що одяг – це мірило багатство в ті часи. Не тільки золотом, срібло, не тільки стадами худоби, землею, маєтками. Багатство мірилося змінами одягу. Одяг був дорогий для всіх, і для бідних, і для багатих. І коли ти кидаєш під ноги свій одяг, це прояв найвищої поваги тоді був. Ісус удостоївся найвищої поваги. Йому кидали одяг під ноги. Ну, і тут ви знаєте, що сталося. Народ ожесточився. Взагалі це дуже дивна історія. Люди любили Ісуса. Його знав весь Ізраїль. Любили як? Ну, по-перше, це був для них пророк і цілитель. Він дуже багато людей ісцілив. Всі чули про воскресіння Лазаря. Всі чули про ісцілення цих прокажених. Багато він кого ісцілив. Нагодував 3-5 тисяч. Люди кажуть, царя, царя, давай його на царство. Він каже, ні. Ви хочете, щоб я був царем, тому що ви їли і наїлися. Якби Ісус каже, це не моє царство. Ви трошки не так думаєте. Хочу царя, от такого. Ісуса любили насправді. І тут якесь сталося, знаєте, помутніння. Про це не написано. Знаєте, наводить на думки, що мало статися написане, і це ожесточення народу не обійшлось без участі Бога. Згадую, як ожесточив Господь серце фараона, щоб помогти народу Ізраїля вийти. Знаєте, народ ожесточився дуже дивним образом. Старшинству і князям не треба було ожесточатися. Ісус був для них великою небезпекою. Вони його розп'яли за допомогою римлян. І якби все добре, в них все добре вийшло. Вони нівелювали ту небезпеку, яка для них була. Все добре вийшло. Ні, ну, були певні, як то кажеться, нюанси. Не зовсім так. Розп'яття, затемнення сталося. Землетрус. І саме головне, завіса розірвалася. Ну, це бачили тільки священники. Доступ до храма. До цієї завіси між святая, святая, святих мали тільки священники і левити. Вони це бачили. Але уявіть собі страх. Чому ця величезна завіса з такого міцного тканини взяла і розірвалася зверху донизу? Знаєте, був певне настороження в них було, я думаю. Але, в принципі, питання вони свої вирішили. Проблема вирішила. Вони того Ісуса убили. Все. І тут слухи пішли. Марія прибігала. Я бачила равуні. І ніхто не вірив, учні не вірять.
Петро з Іваном прибігає. Ми ангелів бачили. Він каже, він воскрес. Ніхто не вірить. І все більше і більше людей. Ми бачили, бачили, бачили. Доходить до тих священників. Первосвящеників, вони починають лякатися. Як, що, де, хто? Тих стражників визивають. Починаються ці всі допроси. Ісус починає являтися. 40 днів являється, браті і сестри. 40 днів. Чому 40 днів? Перший Коринтян, 15 розділ, 3 вірш. Апостол Павло говорить. Бо я передам вам спочатку те, що і сам прийняв. А саме, що Христос помер за гріхи наші за Писанням. І що Він був похований і воскрес на третій день за Писанням. І що явився Кефі, потім 11-тьом. Потім явився більше як 500 братям одночасно, більше яких живуть і донині, а деякі й померли. Потім явився Якову, потім усім апостолам, а після всіх явився і мені. Ну і далі він займається суровою самокритикою про себе. Браті і сестри, камінь набирає обертів. 40 днів оце явлення Ісуса Христа, це камінь, який зірвався згори і набирає обертів. Сотні, тисячі навіть людей свідчать, що вони бачили Ісуса. Вони не просто говорять, написано свідчать. Коли написано свідчать, в Ізраїлі це серйозно. Була заповідь, не лжесвідч. І коли тебе питають, ти кажеш, так, я це бачив. Ти уже під відповідальністю, тому що ти порушуєш закон, якщо брешеш. Вони свідчать. Так, ми бачили. Петро перед Синдріоном каже, ви, ті, що розп'яли цього Ісуса, Він воскрес. І тоді починається страх. Як воскрес? Чому воскрес? То що Він говорив правду? Він що, нам не брехав? То якщо Він воскрес, то Його воскресив Отець. То що, Він справді Син Божий? Якщо це правда, то ми стали противниками Бога, думають князі, старшина, первосвященники. Тому всьому, тоді всьому кінець. Кінець владі, кінець таким гарним устоям, традиціям. Тому кінець тому, що формувалося тисячі років. Тисячі років формувалося. Камінь ударив по ідолу. Він почав розпадатися, цей ідол. Воскресіння – це удар камня по ідолу. Це не лише подія, найголовніша, яка взагалі могла статися. І оце питання воскресіння було ключовим камнем, на який падали і розбивалися, і який падав і чавив під собою. Питання воскресіння Ісуса Христа. От в Діяннях апостолів, там багато написано про це, я не можу це все зачитувати. Зачитаю один маленький кусочок, на який мало хто звертає уваги. Він дуже цікавий. Є такий один нюанс, я вам зараз поясню. Діяння апостолів, 24 розділ, 17 вірш. Апостол Павло говорить з Феліксом. Він під стражою говорить з Феліксом. По багатьох роках я прийшов, щоб доставити моєму народу милостиню і приношення. Павло каже, багато років пройшло, я прийшов у храм на ритуал очищення. Притому зайшли мене очищеним у храмі не з народом і не з галасом. Апостол Павло каже, я тихенько стояв у храмі в очищенні, ніякого галасу не було, все було тихо, мирно. Це були деякі асійські юдеї, котрим належало стати перед тобою і звинувачувати мене, коли щось мають проти мене. Вони кажуть, взагалі-то вони мали би тобі ці претензії виставляти, які вони мені виставляли. Або самі ті нехай скажуть, які знайшли вони в мені неправду, коли я стояв перед Синідріоном. І 21 вірш. Хіба тільки одне те слово, яке голосно промовив я, стоячи поміж ними, що за вчення про воскресіння мертвих я нині приймаю суд від вас. Воскресіння мертвих. Саме головна проблема, саме головна подія, саме головний камінь спотикання – воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Оце той камінь, який чавить. Євангелії від Івана, 3 розділ, 35 вірш.
Написано дуже чітко, дуже коротко, дуже лаконічно і дуже ясно. Про цей самий камінь, тільки іншими словами. Отець любить сина і все дав у руки йому. Хто вірує в сина, має життя вічне. А хто не вірує в сина, не побачить життя, але гнів Божий перебуває на ньому. Скажемо амінь. Оце про той самий камінь, браті і сестри. Не буває посередині, не буває трошки віручого. Традиційний віручий на Різдво пішов, поколюдував. Може, там в церкву пішов, може, ні. Ялинку нарядив. Все святкування. Традиційний віруючий взяв кошик, ковбасу і паску, пішов посвятив. І цим він, сказав Христос воскрес, і це він відзначив воскресіння Ісуса Христа. Тут написано, що або ти служиш Ісусу Христу, приймаєш Його, або виконуєш Його заповіді всім серцем, всією силою твоєю. І маєш тоді життя вічне. І тоді для тебе Ісус, той добрий пастир, про якого я з самого початку говорив. Добрий пастир, овець. Добрий, лагідний, милостивий, який зціляє і душевні, і тілесні рани. Зціляє, який в серці нашому. Або ти його відкидаєш. І тоді, як зараз кажуть, у тебе проблеми. Бо написано, що гнів Божий перебуває на ньому. Оце, браті і сестри, той камінь, який чавить. Цей камінь, про який Ісус сам говорив. Залиште ілюзії, що можна бути таким ритуальним, традиційним християнином. І ближнім своїм це скажіть, які ще не прийшли до Господа нашого Ісуса Христа. Отак трошки християнином неможливо бути. Ти або будеш з Ісусом, або тебе цей камінь розчавить. Трошки Різдво, трошки Пасха. Камінь розчавить. Розчавить. Це так нетрадиційно, правда? Так нетрадиційно. Я дам зараз молитися, щоб кожного з нас Господь зберіг від непотрібних традицій, які відводять від суті служіння Господа нашому Ісусу Христу. Традиції комфортні, традиції приємні, але проблема в традиціях, що з роками вони можуть відвести в сторону. Так це все і сталося. Як ми бачимо навкруги нас. Так все і сталося. За цими ритуалами традиційними всі вже забули за постать Господа нашого Ісуса Христа. Що бажають перед Великоднем? Як там запашної паски, смачної ковбаски, щось таке. Люди, схаменіться, ви про що говорите? Ви що, ковбаси не їли? Зараз навіть люди незаможні і то якось собі можуть дозволити тої ковбаси купити, їсти. Ти що, проблема ковбаси наїстися? Які смачні ковбаски? Сталася подія, яка вплинула на все ваше життя, і на вашу смерть, і на ваше воскресіння. Це воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Будемо пам'ятати зараз молитися про доброго пастора, пастора і овець, який за кожного з нас помер на хресті, воскрес і кожному дав нам надію на життя вічне. Але також будемо пам'ятати про той камінь, що хто на нього впаде, розіб'ється. А на кого він впаде, того він роздавить, розчавить. Але з нами так не буде, бо ми діти Божі, бо Господь Спаситель. Господь наш цілитель, Господь наш врачуватель, Господь наш порадник, Господь все, що є цінне в нашому житті. Нехай буде так. От така, брати і сестри, нетрадиційна проповідь про традиційне свято. Амінь, будемо молитися.